Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час, коли Ісус промовляв ще до народу, мати Його та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже до Нього: «От твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Він відповів тому, хто говорив до Нього: «Хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і мої брати. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря, і зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. І він повчав у багатьох притчах. Сьогоднішнє Євангеліє є ще раз для нас, учнів Ісуса, словом, яке пригадує нам про велике наше місце і роль в історії спасіння як учні та друзі Ісуса Христа. Бо кожен, як чуємо сьогодні в Євангелії, кожен, хто чинить волю Отця, що на небі, є для Ісуса братом, сестрою, матір'ю. Є частиною Його самого життя і його самого діяння. І цікаво, що цей уривок слідує відразу після цієї полеміки, яку Ісус, про яку ми вчора чули в Євангелії, між книжниками і фарисеями, і самим Ісусом, Його відповіддю, яку Він їм дає, коли відкриває їхню маску, їхнє лицемірство. Сьогодні Ісус не зневажає насправді ані своєї матері, ані найближчих рідних, але показує, що його родина, частина, тобто нова родина, яку він збирає, не є пов'язана між собою кров'ю, не є пов'язана історією, але ця родина є пов'язана кимось більшим, є пов'язана Отцем, якого Ісус проповідує. І ця родина творить Царство Небесне тут на землі, тому що відкриває для себе присутність Ісуса. Ось чому відразу після цих слів, які відносяться до кожного з нас, які слухаємо Його Слово, Слово Ісуса щоденно, Ісус виходить з дому, йде до того місця, де збирається багато людей, щоб багато Його могло чути, а також серед них і Марія разом із найближчими. Тому Ісус проповідує, і що вона біля цього берега неначе показує, що тих, до кого проповідує, їх є велика многота людей. І тому продовжує говорити про Царство Боже у притчах. Тому що притчі – це не є повчальні історії із щоденного життя, але це є ілюстрації або пояснення, яким є Царство Боже, ким є для нас Отець, який кличе нас будувати тут на землі Його царство і виконувати Його волю у щоденному житті. Господи Ісусе, дозволь нам бути не на дворі, очікуючи на Твоє Слово, але всередині Твоєї святині. Дозволь нам, слухаючи Твоє Слово, виконувати його, зберігаючи у серці, як це робила Марія. Дозволь нам, Господи, бути відповідальними будівничими Твого Небесного Царства тут на землі, зі свідомістю, що з цього перейдемо у вічне разом з Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.